Вчора його указом був проголошений День єдності, який в Україні тепер мають відзначати щороку 16 лютого. Давайте подивимось короткий матеріал, і відразу до нас доєднується і представник команди Зеленського. День єднання на тлі російської загрози. Вперше 16 лютого в Україні відзначили це свято, встановлене указом президента за 2 дні до того. Відтак, за короткий проміжок часу напрацювали програму святкування. Серед обов'язкових заходів – традиційні для національних свят підняття прапорів над адміністративними будівлями, виконання державного гімну та звернення представників влади до народу. Ми різні. Різного віку, різної статі, з різних міст, регіонів, різних професій, різних талантів, різних знань, мов, релігій. Але об'єднує нас єдине бажання – бажання жити. Жити в мирі, жити щасливо, однією родиною, з дітьми, з батьками. І на все це ми маємо повне право, бо ми у себе вдома, ми в Україні. І ніхто наш дім не буде так любити, як ми любимо. І ніхто, тільки ми разом зможемо наш дім захистити. З ним єднання, синьо-жовті. З цієї нагоди президент вирішив відправитись у святкові робочі поїздки по країні. Наприклад, Володимир Зеленський привітав українських військових з Днем єднання під час відвідування Рівненської області, де зараз проходять навчання за метіль 2022. У цей день по цілій країні відбувалися урочисті заходи. Святково було і у парламенті. На столичному НСК Олімпійському розгорнули найбільший стяг Києва довжиною 200 метрів. З 8 до 10 ранку на всіх загальнонаціональних телеканалах України пройшов телемарафон «UA Разом». Ввечері його продовжили. З нами є скайпи, представники народних депутатів, «Слуг народу», Федір Веніславський. Добрий вечір вам. І чи є з нами Павло Фролов? Мені зараз кажуть. Кажуть, що є. Добрий вечір вам. Пане Федоре, давайте розпочнемо з вас. Це перше запитання. Ми почали от з вчорашнього відзначення Дня єднання. А що нам має дати цей день? От поясніть, будь ласка, і для українців, які нас дивляться, навіщо він зараз потрібен? І які ваші от очікування від запровадження цієї дати як святкової? Значить, що стосується від української влади на ту істерію, яка має місце на сьогоднішній день в суспільстві, яку засоби деякі масової інформації, західні засоби масової інформації, які визначають точний час, день вторгнення, агресії тощо. Тому президент виступив з ініціативою продемонструвати всьому світу, насамперед Російській Федерації, що українське суспільство є єдним і що воно здатне дати єдину рішучу відсіч будь-якій агресії Російської Федерації. В цьому була головна мета, цього відзначали. Воно має на меті об'єднати черговий раз всю Україну навколо тої небезпеки, яка, на превеликий жаль, є реальною. Перетворення з потенційного вторгнення на реальне вторгнення на даний момент, ну, скажімо так, мало ймовірне. Гаразд, трохи ваш зв'язок під кульгою, його зараз поправлять. Пан Фролов, до вас буде тоді вже запитання. Мало ймовірною, сказав пан Веніславський, є зараз загроза. Як ви думаєте, чи теж так само? Тому що чули ми заяви і зі Сполучених Штатів Америки, зокрема президента Байдена. Ну, ви знаєте, сьогодні знову відбулася чергова російська цинічна вистава з використанням людських життів. Ми бачимо, що імперія намагається посилити тривожність українців. І це є відвертою спробою нас залякати, зламати нашу згуртованість. Я впевнений, що кремлівські окупанти Донбасу повідомляють всьому світу, що нібито почали відведення своїх військ з районів навчань поблизу наших кордонів і водночас продовжують демонстративно обстрілювати мирні населені пункти Донбасу. Тому будь-які загострення Російської Федерації, вони будуть мати дуже рішучу відповідь. Я думаю, що можна говорити навіть не лише про поразку Кремля, а взагалі про
про центробіжні, про майбутнє всієї Росії, тому що під впливом санкцій, під впливом єдності не лише українців, а ми бачимо, що західні країни, вони теж об'єдналися, і ми чуємо, ми бачимо і візити в Україну в цей складний для нас час лідерів, а також ми бачимо візити міністрів закордонних справ, західних союзників практично кожен день. Сьогодні в Верховній Раді виступав голова комітету оборони, парламентського комітету оборони Великобританії. Вчора були делегації Польщі, Літви. Ми бачимо потужну підтримку, і ми розуміємо, що Росія, ну, вона зараз фактично загнана в кут. Будь-які її дії, вони будуть лише шкодити Росії. Але, звісно, в нас завтра запланований звіт міністра оборони стосовно ситуації наших кордонів. Почуємо з перших уст у парламенті. Ми виділили 2 години, вдвічі більше, для того, щоб поспілкуватися з міністром, від перших уст почути інформацію щодо ситуації на кордонах. А Україна посилює згуртованість, посилює збройні сили, вже зареєстровані і можуть бути розглянуті вже на наступному пленарному тижні законопроекти про посилення і додаткове фінансування територіальної оборони. Ми передбачаємо передати частину коштів з великого будівництва на армію. І будемо посилювати. Україна готова дати таку відсіч, що дійсно, яка буде, ну, смертельно небезпечною для Кремля і його і влади Росії. До пана Гінки зараз запитання. Ми на скайпі можемо ще залишити. От дивіться, ну, судячи з усього, є і ця тактика, як на мене, є доволі цікавою, що попри серйозні загрози, українська влада робить день святковий. Ну, зрозуміло, що це таке свято з великою напруженістю всередині в кожної людини. Але тим не менше, таким чином ми ніби показуємо Російській Федерації, що навіть у найкритичніші моменти ми можемо з оптимізмом дивитися на ситуацію, якою б вона не була. Як гадаєте, спрацює така тактика? Налякає вона Путіна? Дивіться, наступна ситуація. Як вишенька на торті цей дрон, який прилетів в трансляцію з оголошенням з телефону російського посольства. Ми зараз перебуваємо і в умовах військового вторгнення, а також вже декілька років в умовах гібридної війни. Я вважаю, що такі речі потрібні. Це теж є елемент гібридної війни. І з нашого боку і відповідь ворогу, відповідь партнерам, відповідь самі, хто ми, що ми і що нам потрібно робити. Коли ми говоримо про США, Західний світ, Росія, кожна країна вирішує суто свої політичні і економічні питання. Проблема в тому, що подекуди ті країни, які нам як рідні зараз, вирішують свої економічні питання за рахунок нашої держави, за рахунок нас, українців. І тому ми маємо бути свідомі того і розуміти, що це все геополітична катавасія навколо оцеї ситуації, вона покликана для кожної країни вирішити суто свої економічні питання і геополітичні. Тому що ми знаємо проблеми з Китаєм, з Іраном, з Сирією, з Афганістаном, з Іраком, Північний потік і так далі. І коли США, наприклад, нагнітає ситуацію стосовно цих подій, оголошує нам дати, може нам це подобатись, може не подобатись, але ключове, що мені особисто подобається в тих датах, що українці показують, що вони не біжать за гречкою, а вони купують патрони, об'єднуються і можуть об'єднувати суспільство. Якби в Україні було ще менше політиків і політиканів, українці би ще швидше об'єднувалися, тому що в умовах гібридної війни, от те, що говорив Тарасець, що Росії потрібен аншлюз. Їм потрібно спиратися на внутрішнє протистояння. Всі, хто фінансували з російського посольства і з Росії, доповідали там Путіну, їхнім кураторам, що все, у нас гаразд, хліб, сіль, ми зустрічаємо російські війська. Бо неможливо захватити країну. Да, можна ракетний обстріл провести, завести війська. На наступний день мільйони громадян кожного міста, територіальна оборона і армія просто будуть викидувати і різати. Просто я спілкуюся з людьми, ми будемо просто вбивати, різати, зубами гризти того ворога, який захопить наші міста. Неможливо втримати території, де немає ґрунту. Так ось, щоб такого ґрунту не було, я закликаю всіх об'єднатись. І це свято. І нехай таке свято буде кожен день. Воно не завадить. Але я би сьогодні просив політиків з різних таборів,
Припиніть протистояння. Є сьогодні заява «Слуги народу» партії про те, що давайте закопувати топірці там, війни, і будемо тиснути руки один одному, будемо єднатися. Тому що сьогодні, коли дивитись, наприклад, російські канали, а їх політики мусять дивитися, щоб розуміти, як нас там сприймають, показують протистояння, ті образливі фрази, один політик на іншого наговорює, один президент на іншого і так далі. Оце зараз я мрію, що ми будемо жити в країні, де політики трошки будуть відповідальніші. І свої власні амбіції, рейтинги, свої популістичні заяви лишать в своїх партіях. Тому що сьогодні в одному рові, в одному окопі стоять солдати, які голосували і за Порошенка, і за Зеленського, і за Тимошенко. І без різниці, може, взагалі не голосували. Нас сьогодні об'єднує одне – боротьба з режимом Путіна. Чи ми знаємо, коли буде напад? Він буде вічно, поки буде жити Путін. От кожен день ми маємо з тим жити. І я би сьогодні всім політикам сказав, свої амбіції засуньте собі в одне місце. Сядьте, потисніть руки. Не може Зеленський Порошенко подзвонити, сказати, давай зустрінемося. Нехай Порошенко буде мудріший, подзвонить до Зеленського, давай на загал принаймні покажемо, що сьогодні ми не будемо сваритись. Тому що що нас ділить? У нас є зовнішній ворог, ми сьогодні маємо єднатися. І сьогодні і церква, і всі закликають. Час єднатися. Це моя мрія просто. Пане Онищак, зараз дамо слово, але повертаємося ще до Федора Веніславського, якщо чуєте нас. Все-таки от до цих перемовин, які Зеленський пропонує Путіну. Наразі з Росії немає відповіді. Вони кажуть, що ми самі повинні розбиратися з нашим Донбасом, і вони в цьому брати участі не будуть. От, можливо, нам схарактеризуйте, про що має намір президент Зеленський говорити з Путіним, так? Тобто, про що ці перемовини можуть бути? І чи можемо ми погодитися, тобто влада, на те, що за цей стіл переговорів таки сядуть представники ДНР, ЛНР? Чи це виключено? Зеленський неодноразово заявляв про те, що жодних прямих перемовин з представниками ЛНР, ДНР бути не може. В принципі, це та червона лінія, за яку президент точно ніколи не вийде. Що стосується прямих перемовин, єдиний варіант, коли дві країни, які перебувають в стані війни, мають досягти якихось домовленостей. Світова практика, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не напрацювала. Тому президент Зеленський постійно звертається до Путіна і вирішити питання Донбасу. Путін від цього відмовляється. Антон Іщак, будь ласка, і потім пан Бартна буде мати слово. Зв'язок нас нині підводить. Ви знаєте, можу підписатися кожним словом пана Тараса стосовно цієї гібридної війни. Нас називають дати початку війни. Так я можу назвати цю дату 2 травня 2014 року, якщо ви на хвилинку забули. Це дата початку війни. Це дата нашого штурму Слов'янська. Я пройшов через цю дату, я в війні 8 років. А тепер би я хотів коротенько відкоментувати те, що друзі говорили, з політичної, з військової точки зору. Ну, по-перше, заява Івашова. Щоб ви собі зрозуміли, вона наробила дуже серйозного галашу в Росії. Хто такий генерал? Генерал-полковник чи генерал-лейтенант Ивашов? Це генерал старої формації. Щоб ви собі не зрозуміли, вони цю заяву зробили не від великої любові до України, а, власне, від цього страху, як військові, які пройшли Афганістан. Вони розуміють, що таке війна в Афганістані. Тому що в Чечні там не було прямих зіткнень. Єдине, одне, було пряме бойове зіткнення, на основі чого зняли фільм «Грозові ворота». Все інше були бойні. Або чеченські ополченці розгромлювали повністю колони росіян і в Грозному зробили їм братську могилу у 2005-му. Або навпаки, росіяни з своїми повітряними силами бомбили і розбивали аули. Тому вони розуміють, що таке війна. Вони знають, тому що в Афганістані стояли пліч-опліч з українцями. Вони знають, як вміють українці воювати. Я вам ще хочу наголосити на хвилинку, що зараз триває 22-га в історії наших відносин з Москвою московсько-українська війна. 22-га. Тепер, що стосується обіцянок Зеленського. Ви знаєте, я посміявся. А хто що в ті обіцянки? Ніхто ж не чув, правда? Зеленський обіцяв? А нам Путін обіцяв, багато чого обіцяв, правда? Нам Путін обіцяв, що відведе війська. Відвів? Не відвів. Нам Путін обіцяв по Мінську там деякі речі зробив? Не зробив. Нам Путін багато чого обіцяв. Нас Путін підписав що? Він був підписантом в тому числі Будапештського меморандуму. Був? Був.
Тепер, що стосується Росії, чому вони не сядуть за стіл переговорів з Володимиром Зеленським, з президентом України? Тому що таким чином вони визнають себе стороною конфлікту, що вони не можуть допустити. Тепер, що стосується заяв Байдена. Ви знаєте, ці заяви йдуть на опередження. І я би, пан Тарас, говорив, що це йде на американське суспільство, на консолідацію американського суспільства. І відповідно, на, щоб загладити оцей промах, який стався в Афганістані. Це одне питання. Друге питання – це йде на Російську Федерацію. Так? Це, зокрема, і третє питання. А ви ж подивіться, що вони оприлюднюють. Це ж не тільки карти з космосу. А цей подетальний план місяцями напрацьований російською розвідки щодо вторгнення. Подетально все розписується, де яка армія буде заходити, де яка механізована бригада буде заходити. Зараз в Кремлі дуже серйозні розборки, тому що тими фактами володіють від 8 до 12 чоловік в заточенні Путіна. І зараз йде дуже серйозні розбірки між Патрушевим, між так званим Санкт-Петербурзьким крилом і московським крилом. От на що ще потрібно звернути увагу. Себе, далі. Я вам хочу сказати далі. Я завжди звертаю увагу на деталі. А ви ж подивіться, в Білорусі зараз мають закінчитися маневри. А ви бачите, що зробили вчора чи позавчора заяви міністра закордонних справ Білорусі і міністра оборони. Виявляється, ми білорусів не так зрозуміли. І виявляється, що після маневрів, це їхні заяви, жодного російського солдата не буде на білоруській території. Дали задню. Тепер далі. Два ешелони, за моєю інформацією, вийшли з Криму. Кого вони будуть забирати, незрозуміло. Далі. Росія декларує, що у них буцімто мільйонна армія. Люди добрі, та яка мільйонна армія? Я спілкуюся з росіянами, живуть із однополчанами в тому числі, які живуть на Далекому Сході, на Сибір. Розумієте, що там на кордони з Китаєм нема вже кого поставити. Оце все, що ми сміялися, бурятські танкісти, дійсно, це з Забайкальського військового округу, з Сибірі, з Уралу, з Далекого Сходу, їх всіх постягували. А чому звідти? Вони, уявіть собі, вони вантажили, от ми бачимо перше відео, так, ідуть там 80-ки, там 72-ки Б, а я старший механік танкового батальйону, тобто я знаю танкову стратегію. Так вони, далі вони розміщали 55-ки. Це танки, які мають 50 років. Можете собі уявити? Оце їхня сила. Далі, їх 150 тисяч, так? Нас зараз розміщено мінімум 80-90 тисяч. За тиждень часу ми свою залогу можемо збільшити елементарно, в 4 рази. Це все прораховано. Щоби зробити наземний наступ, їм як мінімум потрібно в 4 рази більше живої сили. Ну, вони ж не вони наглі, вони вважають себе сильними, але вони точно не самовбивці. 70% російської армії – це пацанва невмотивована. Від 18 до 20 років. Люди добрі, де ж вони будуть воювати, ті діти? Як він побачить, що збоку один загинув і другий, а підуть тисячами гроби в Росії. Перші, хто підніме крик, це Далекий Схід. Пам'ятаєте маніфестації мільйонів на Далекому Сході за губернатора? Почне горіти звідти. Там не тепер, зі всіх сторін їх теж почне звідти. Звідти і сибиряки 100%. Тепер, що стосується, я би хотів сказати, що стосується вчорашнього свята єднання. Знаєте, і позитив, і негатив. От мені воно нагадало 8 березня. Коли жінок не люблять, а на 8 березня всі квіти несуть, так? Жінок потрібно любити круглий рік, а єднатися потрібно завжди. Нас не потрібно. Послухайте. Нас не потрібно єднати. Ми об'єдналися в окопах в 2014 році. Ті, хто вболіває за Динамо, ті, хто вболіває за Шахтар. Православні, греко-католики і мусульмани. Ті, хто взагалі на футбол не ходить. Схід, захід. Ми говорили на українській, на російській мові. Так і зараз говоримо. Вільно переходимо.
Там ніхто цього не рахує. Ми об'єднані. Що потрібно, я дзвонив хлопцям, що потрібно зараз, от звертаюсь до політиків, діючих, що зараз потрібно хлопцям, які знаходяться в окопах? Ми об'єднані. Народ України з армією об'єднаний ще з 2014 року. Закликаю об'єднатись політиків. Закликаю. Як депутат парламенту восьмого скликання, як політик, хоча кажуть, бувших політиків не буває, як військовий, який зі зброєю з 2014 року. Зрозумійте, чим ви будете тут більш міцнішими, об'єднаними, тим легше буде нам там, на сході. Я завжди повторюю, якщо я знаю, хто ззаді мене, мені все рівно, хто спереді. Що стосується об'єднання, ви знаєте, я буду завершувати. Для мене приклад, до речі, вчорашнє свято, так, це була картинка для цілого світу.